Друзі, привіт ще раз. Ми продовжуємо знайомити вас з нашими антарктичними пригодами. Нагадаю, взагалі, про що йде мова. Ми зробили арт-інсталяцію на станцію Вернадський в Антарктиду. Науковці зі станції Вернадський розповіли нам про те, що у них є особливий об'єкт на станції, на острові в Антарктиді, який потрібно ревіталізувати і взагалі переосмислити, тому що це старий страшний паливний бак, який видно з усіх боків майже острова, як видно всю станцію, а там багато туристів, взагалі він неприємно виглядає, з ним що потрібно зробити і так далі, і так далі. Я Слава Болбек, київський архітектор. До мене звернувся особисто Мітя, з яким ми росли на одній вулиці дуже давно. З ідеєю, що Слав, а не хочеш ти зробити концепцію свого бачення, оформлення паливного баку в Антарктиді? Я думав рівно одну секунду перед тим, як сказати, що звичайно хочу. Ми самі мали дістатися до Антарктиди в 22-му, але почалася війна, і ми одразу ж стало зрозуміло, що ми скасовуємо нашу подорож і скасовуємо, ставимо на паузу цей проєкт. Ми цілий рік займалися волонтерством, потім я вписався в ДФТГ, ми навіть мали декілька військових виїздів. І в мене за характером є людина, яка намагається закінчувати свої проекти. Ну, от до кінця. Зараз ми вирішили продовжити цей проект. Домовились про те, що ми зробимо це, як би і скільки б це не коштувало затрат ресурсних, ми точно маємо завершити те, що розпочали. Не можу підвести таку кількість людей, яка була залучена до цього проекту. Ми, в принципі, не так довго думали над тим, чи їхати, чи не їхати. Ми більш планували, яким чином туди дістатись. Бо від станції ми отримали відповідь, що якщо ви до нас доберетесь, ми вас розмістимо. Да. Тобто, взагалі без питань, ребята. Якщо ви до нас дістанетесь, то питання з проживаннями і їжею ми беремо на себе. Друзі, 5 січня 2023 рік, місто Київ. Самий центр, вулиця Січових Стрільців. Коротше кажучи, помчали, залишилось самою малость. З Києва до станції майже 16 тисяч кілометрів, але по прямій. Ми ж не шукаємо простих шляхів. Тому Європа, Південна Америка, Північна Америка, далі на кораблик і погнали. У мене вже ХЗ, який аеропорт по рахунку. Я зараз в Атланті і чекаю на посадку в Сантьяго. Це Чилі. Далі ще один переліт до Пунта Аренас. І потім будемо переходити вже до такого екшену. Там чартер до острову Кінг-Джордж з Пунту Аренас. І це вже Антарктида. Зустрінемося зі Славою Пунта-Аренас. Ну і ми вже нарешті зустрінемося і зможемо там діяти разом. Розкажу, як доберуся. І звідти почалася наша пригодницька історія, як потрапити в Антарктиду за 2 тижні. Доброго першого ранку в Пунта-Аренасі. Йдемо снідати і гуляти, шукати варіанти, як нам добратися звідси до станції. Просто так в Антарктиду ніхто попасти не може, як виявилося. Ми знайшли авіакомпанію, яка єдина з Чилі літає, вона виконує чартерні рейси вже на антарктичну територію, на остров Кінг-Джордж. Ми з ними ще з України домовилися, що ми бронюємо 2 квитки, викупаємо їх навіть. І паралельно ми домовилися з Національним антарктичним науковим центром, що нас зі Славою, які прилітають на острів,
забирає український криголам «Ноосфера». І тут почалося найцікавіше, коли наші колеги з НАНЦУ зателефонували мені за день до того, за два десь до того, як ми мали прилетіти в Чилі зі Славою, зустрітися вже на місці вильоту до острова. Хлопці кажуть, слухайте, ми пішли значно, набагато швидше свого плану. Ми вже закінчили і два дні вас чекати просто не можемо. І це зрозуміло чому. Тому що це окремі кости, окремий час, чекає цілий криголам, це чекає весь екіпаж, де два дні, там і три, ну і так далі, і так далі, і так далі. Ну, в принципі, все норм. Панікувати ще зарано. Але вже можна трошечки починати. О, Славко, доброго ранку. Ми прийшли до Чилійського антарктичного інституту і намагаємося зараз дістатися до якихось офіційних осіб, щоб вони нам допомогли перейти, коротше, в нашій роботі. Шукаємо всі можливі варіанти. Вон зараз Слава спілкується з охоронцем, можливо, щось знайдемо. Проблема в тому, що сьогодні субота і ця організація не працює, вона працює з понеділка. Вийшла жіночка, яка не розуміється англійською, і ми перекладали з Google переводчиком, що ми, два архітектори, показували проекти, намагаємося дістатись. А нам завтра летіти до Антарктиди, а підтвердження того, що нас забере судно, немає досі. Тому діємо по ситуації. Чим дольше ми знаходимося в Пунта-Аренесі, тим менше часу у нас буде на станції для основної роботи. Тому тримайте кулаки. Ми були вже на грані розуміння, що, незважаючи, що ми пройшли там більшу половину шляху, ми не дійдемо до станції. Ми ходили просто по вулиці Пунта-Аренес і заглядували в вікна всіх туристичних агенцій, які роблять поїздки, і питали всіх, хто може бути дотичний. Третій день нашого перебування в Пунта-Аренес, Чилі. І третій день ми намагаємося знайти варіанти, як добратися до станції. Тобто переліт ми перенесли, вже не полетіли у зазначений час. Тому зараз декілька зустрічей, одна з них в Чилійському антарктичному інституті з полярниками чилійськими, які вже пообіцяли нам допомогти, а інша з партнерами Українського антарктичного центру дослідного. Взагалі тут всі, хто вирішують, намагаються вирішити, допомогти нам вирішити наше питання. Вони такі, чуваки, ви що, гоните? У нас тут взагалі так не прийнято і так не можна. Але, давайте спробуємо вирішити вашу проблему. Ну і це круто, бо такий, відчувається дух пригодництва і романтична така історія. Ну, в принципі, всім було цікаво. Ніхто не розумів, як це зробити, але всім було цікаво. Завдяки НАНЦУ, завдяки їх зв'язкам з логістами в Пунта-Аренес, нас познайомили з людиною, яка забезпечує деяку логістику науковим станціям на островах. Також вони співпрацюють ще з компаніями, які є туристичні. Ми трошки не очікували отримати таку дуже суху бізнесову відповідь. Типу, чуваки, все зрозуміло, у вас є квитки вже викуплені на цей чартерний рейс, але ми зараз вас включаємо в свою групу туристичну. На деякий час ми вам робимо спеціальні умови і рахуємо круїз не як для всіх туристів, а для особливі умови ми рахуємо вам
подобово. А, і ще одне дуже цікаве питання, хлопці. Ви ж вже придбали, кажуть, квитки на цей чартер? Ми таким кажемо, так. Ну, тепер вам потрібно буде придбати ще одні квитки, але у нас. А з цими що робити? Не знаю. Так, може, ми їх використаємо? Ну, в смислі, ну як так? Не знаємо, це ваші вже проблеми. Далі у нас почалася довга і цікава розмова з авіакомпанією з приводу того, щоб нам потрібно було повернути квитки. В середньому це десь 2,5 тисячі доларів на одну людину. Тобто переліт через Дрейка в Антарктиду коштує ось так. Ми вийшли такі, і що робити? Чувак, ми пройшли таку велику вже дистанцію, що тут сходити з цього, давай просто зробимо це, ти продаш машину, і я продам машину. І ми поїдемо. І ми домовилися, вдарили по руках і вирішили, що ми приїдемо в Київ, будемо продавати свої машини, щоб розрахуватися за цифрою. Да, ми були готові продати свої машини взагалі, навіть не роздумуючи. Ну, це шанс раз на життя може бути. Ти можеш його просто не хотіти повторити, але ти вже так близько, що питання продати машини там 10-15 тисяч доларів, ти їх потім заробиш за якусь кількість часу або не заробиш. Але ну, це той момент, якщо ти його витягнеш, то ти будеш, ну, типу, ти не будеш потім жаліти. Ну, це 100%. Ми 3 дні витратили на зі Славою на те, щоб знайти цей варіант. І ще потім десь 5 днів намагалися ним скористатися. This type of weather is very unpredictable. But any information will be there in the information desk. Вийшли з брифінгу, новини не дуже добрі. Погоди немає, летіти сьогодні не можна. Ще сутки ми повинні провести в Пунта-Аренас. Справа в тому, що на King George злітно-посадкова смуга, вона без автоматичних систем допомоги пілотам, там немає ILS, немає нічого, що мають сучасні аеропорти. Для того, щоб посадити літак, потрібно це робити вручну і потрібно це робити на видимість. Зараз там туман на висоті 100 метрів, мінімум потрібен, ну, перші облака і тучки, вони повинні бути на висоті 900 для того, щоб нормально посадити літак. Тому нема погоди, значить нема погоди. Чекаємо ще до завтра. Доброго раночку. Ми збираємося в аеропорт. Вчора ввечері прийшло повідомлення, щоб ми були о 6 раночку в готелі, в якому проживає туристична група, трансфер до аеропорту і виліт. Всі помістилися там в 30 автобусів, нас довезли до аеропорту. Ми всі ці туристи стали в чергу на чекін. Ми доїхали до аеропорту і чекаємо на посадку. В принципі, все норм. Погода обіцяє бути там на місці приємною. Я не маю сумнівів, що ми сьогодні все зробимо як потрібно. Ми стоїмо на чекіні і об'ява в гучномовець. Типу, шановні гості, вибачте, рейс в Антарктиду скасований, бо немає погоди. От, блін, всі, окей, ну що робити, добре, давайте вертаємося в готель, там брифінг, вирішимо, що робити, окей, ми вам все розкажемо. Це було близько, але недостатньо близько. А нема чого сказати, коротше. Я не знаю, на який час ми ще застрягли тут, але бляха-муха. Тому, друзі, ми з вами вертаємося. Ми ще не встигли вийти з аеропорту, як просигналив значок, що, типу, guys, все ще може відбутися, тому ви почекайте в аеропорту і далі подивимося. Бля, чуваки, я реально, я не знаю, я просто, це якась гра, знаєте, така, це тупо квест, і виграє той, хто витримає. Ми вертаємося всі назад.
ще раз стаємо на стійку реєстрації, проходимо стійку реєстрації, йдемо на безпеку, проходимо безпеку, здаємо свій багаж, все як у нормальних людей, сідаємо перед гейтом і чуємо об'яву. Вибачте, рейс до Антарктиди на сьогодні точно скасований. Нема коментарів, просто нема. Я б не сказав, що ми були в якомусь моменті відчаї, але ну, з кожним наступним днем ми розуміли, що в нас все менше і менше часу на збір інсталяції. Нам кажуть, ну, друзі, сьогодні точно ні, їжджайте поки що до готелю, а у нас нема готелю. Ну, нічого, ми знайдемо. А ввечері о 8 буде апдейт, а можливо ми сьогодні о 8 вечора просто точно так же зірвемося і поїдемо. Ані так поїдемо вночі, ані так поїдемо завтра, а не завтра так поїдемо післязавтра. А післязавтра не поїдемо, ну, блін, взагалі не поїдемо. Поїдемо додому і не будемо парити мізки собі. Ми їздили в аеропорт з цими туристами ще 4 дні. І кожного разу це була як якась грьобана комп'ютерна гра, коли ти заходиш на наступний рівень, і з наступного рівня тебе скидають і типу кажуть, йди додому. А і це ж розумієте, це кожен день ти виписався з готелю, записався в готель, виписався, записався це, цими речами. Тобто, ну, це було трошки неважко, але було незрозуміло, чи взагалі ця група доїде до Антарктиди, а ми з ними, чи ні. Четвертий раунд нашого виїзду. Ми їдемо в аеропорт, будемо чекати там до 8-ї вечора, тому що до 8-ї вечора може з'явитись вікно, а зараз 10-та ранку, якщо що. Тобто в нас є 12 годин для того, щоб впіймати це вікно. Все. We are going today. I have good vibes. I feel them coming down from heaven. I have this aura about that is just encircling my body, and I know this is going to be it. I love it. Thank you very much. Спроба номер хз яка. Ми знову в аеропорту. Як ви бачите, за спиною у мене не дуже чисте небо, йде дощ. Це означає, що на Кінг Джорджі добра погода. Але подивимося, як це спрацює. Ми навіть сіли в літак. Виїхали на злітно-посадкову смугу вже, і нам капітан сказав: "Вибачте, чуваки, ми розвертаємось". So, see you tomorrow, I hope. Maybe see you tomorrow. Yeah? Okay. Yes. Ну що, кльово злітали, да? See you tomorrow. I hope. Друзі, за тиждень я втретє в цьому аеропорту забираю свій багаж. Там-там-там-там-там-там. Може не забирати, може нехай їде далі собі. А я не буду його забирати. Їдь ваш. Я вже схожу з розуму, знаєте, у мене вже їде криша. Ця група не може вилетіти, і ми з ними. Люди реально ридають. Тобто у них по контракту, якщо 72 години пройде, і вони не зможуть вилетіти і попасти на свій тур, тобто він згорає. Так, буде рефанд, так, їм повернуть гроші. Але, блін, чуваки приїхали у відпустку. Ну, ми тут просто вияснили, як це працює вже. І я бачу, що люди просто плачуть. Ми зі Славою не плачемо, але ми готові вбити когось вже. Ні? О, да! Нам сказали, що, ребята, те, що вас зупинили на злітній смузі, це не означає те, що щось не відбулося, бо вас можуть розвернути, коли ви будете в повітрі. Ви можете не сісти на острів із-за поганої погоди, і вас розвернуть і повернуть назад. Тобто радійте тоді, коли колеса торкнуться гравія на острові. Але наступного дня все сталося. Ми успішно злетіли, але всі все одно сиділи з зачиненим ротом,
сіре обличчя, тому що якщо ми злетіли, це також не є фактом, що ми зможемо машину посадити. Всі туристи отак от сиділи просто всі дві години, поки ми летіли. І лише коли почав бачити кригу, потім острови, каміння, такі невже ми знижаємось. Да. Сіли, там були вже крики, візги від туристів і від нас. Що ми торкнулися землі, ми точно вийдемо на острів, і значить ми на крок ближче до цілі. Ви приземлились. Тож до виходу запрошуємо. Thank you very much. Have a good time. Enjoy the ship. Thank you. See you on the ship. Thank you. Food drink. Thank you. Ice. Everything. Ми приземлилися на Кінг-Джорджі. Нас зустріл трансфер. Перевіз до бухти, це була вже територія Чилійської антарктичної станції. Долетіли, забрали нас зодіаки, зодіак-лодка, яка розрахована 12 людей. Доправили до борту туристичного цього судна. Welcome to Antarctica!